Аквабайки, флайтборды, сапбординг, кайтбординг, кайты-гиганты, мотошоу, черлидинг, женочий пляжный волейбол, паркур, воркаут, тверк, танцевальные батлы, фаер-шоу, повітряна гімнастика, кращі таланти, запальні діджеї, яскраві номери, світлодіодні та танцювальні шоу, веселі конкурси від суперведучих. І все це три дні відкриття сезону у Коблеве. 11, 12, 13 червня. Курорт Коблеве. Під патронатом голови Миколаївської облдержадміністрації Віталія Кіма. Неймовірний мультифестиваль Коблево-фест 2021. Бронюй номери вже зараз. Подробиці на сайті koblevofest.com.ua.